перемога є в першій лізі. Так, це останній дивізіон, але тим не менше, наскільки важливо, що наші ужгородські хлопці, які представляють футбольний клуб Минаї, виграли турнір, здобули 22 перемоги з 22, можливо. Безумовно, це кращий результат і, наскільки мені відомо, історична подія. За 20 років це вперше. А тим більше 22 перемоги, жодної поразки. Це круто. Наші спортсмени піднімають рівень нашого спорту, нашого футболу, піднімають рівень нашого краю цим самим. За нас десь чують, бо ми невелика громада, хоч і відома деякими здобутками, але будемо рухатися тільки вперед і розвивати спорт. Знаєте, це один із важливих таких активів громади. Можна сказати, що це найбільша перемога молодої громади зараз в історії. Кожна наша перемога найбільша, люба, будь-яка, яка би не була. Ми раді за всіх наших жителів і за всіх, хто щось робить для розвитку і підтримки нас. Сама академія стала можливою завдяки співпраці громади і футбольного клубу. Чи це мотивує зараз представників громади ще більше розвивати? Безумовно, кожного працівника, кожного депутата підтримати рівень, підняти нас на арені державній, чи то європейській, чи світовій. Знаю, що наші хлопці їздили на тренувальні збори також в Іспанію, в Мадрид. Це дуже круто, і ми будемо допомагати цьому і розвивати це. Все, що буде від нас залежати, будемо робити. Намагатися робити все для цього. Тобто мотивація для побудови нових полів, стадіонів на території громади? Звичайно, в планах є, хочеться, працюємо над цим, щоб це було реалізовано. Насправді сезон видався феноменальним. Домінували, задавили всіх. Вже зараз проаналізували, от завдяки чому стало можливим такий от приголомшливий успіх нашої команди? Ну, про скільки ми чуємо компліментів в нашу сторону, це основне слово, яке вживається, це дисципліна. Це максимально зосередженість, фокус, виконання установки і, мабуть, самовіддача, які є, і ми дали можливість їм повірити в свою мрію. Це зарядити дітей віру, це, мабуть, найважче, але ми працювали над цим психологічно, теоретично, практично, і кожен день ми говорили про одну ціль, що кожен матч – це є фінал. А скільки років вже складалася ця команда, формувалася оцей кістяк? Ну, я формую кістяк, це вже третій рік. Третій рік вже грає? Так. А розкажи, як складався сезон, бо всі зараз говорять, а, те, що там перша ліга вигралася. Ну, так, всі можуть так говорити, але спочатку треба виграти так все. Да, і це, кожен матч – це зосередженість, це максимальні зусилля. Були у нас матчі, де 1-0 було, і 2-1 було, і де у нас було два вилучення, і ми в меншості виігрували матчі. І тому сказати, щоб це так було якби на одній нозі, це не можна так сказати. Підбір гравців і то, що в нас лавочка дуже велика, допомогло нам, тому що коронавірус теж носив свої поправки. І ми грали без декількох основних гравців, десь ми виривали на вольових, на бажанні. Тому не можна так говорити, що це футбол, і, да, і, на жаль, люди, які не пройшли цей відрізок шляху в своєму житті, або ніколи не тренували, або вони можуть сказати, бо як фанати, да, це так, все просто, це, ну, чемпіони. Насправді це велика зосередженість, це дієтологи, масажисти, агрономи, водії. Тут велика кількість людей задіяна для того, щоб досягнути такого успіху. Це потрібно спочатку зрозуміти, що ви хочете, і зібрати відповідний колектив, і потім досягти таких результатів. Все-таки відчувався психологічний тиск, коли йдеш така величезна серія, вже хочеться чим більше. Чи переживали хлопці, чи відчувалося, що от не мають права на помилку, бо все-таки хочеться 22-22? Да, найбільше це треба було сфокусуватися того, що наступний матч важливіший, ніж попередній. Да, і ти, найбільше завдання наше було – це збрати з них це психологічний тиск, збрати тиск від батьків, які, да, більше очікуються, хочуть більше перемог, так як і будь-який фанат хоче більше перемог. Тому ми брали весь тиск на себе, і ми помічали, якщо нервується тренер, то нервується вся команда. Тому ми брали більше удару на іменно такі моменти на себе, і це нам і показав і фінал, коли вже було трошки більше нервів. Півфінал був в бойовий, коли ми вже вийшли в пульку. Тому ми говорили, що
цей матч найважливіший. Всі інші матчі не важливі, бо ми мусиш ти виігрувати навіть від слабих, чи від сильних, чи від своїх прямих конкурентів, ти мусиш виігрувати. І так лише ти можеш стати чемпіоном. Ну і які плани зараз буде в команди? Так само на вишку, чи все-таки там вже рівень трошки інший? Ну, вже знаєте, як всі хочуть більшого, і апетит приходить під час трапези, і всі вже думають за еліт-лігу, да, виход. Але ми думаємо за збори. У нас зараз буде місяць перериву. Футболісти 2 тижні там будуть відпочивати максимально там своє задоволення. Але обратно ми даємо роботу, даємо харчування. Дієтолог нам прописав, тому ми будемо працювати в тому напрямку, щоб харчування не змінювалося. І через місяць будемо збирати. І до нас має ще приїхати 20 футболістів на перегляд. І знову залишиться найсильніші 25 чоловік. Да. Розкажи трошки про це детальніше. Народився в Ужгороді і граю на центрального нападаючого десь 2 роки. Думаю, що це невеликий стаж. Для мене ця статуетка стала. Да. А як це взагалі? Ну, скільки ти загалом забив голів і як це взагалі відбувалося? Настільки слабкий захист? Чи вратарі не такі? Чи тебе просто така мотивація стала? Перший гол став для мене дуже мотиваційним. Коли забив гол, то я почував, що став потрібним в команді. Скажи загалом про сезон. Наскільки він важкий був? Все-таки виграти все? Перше коло було досить важке, напружене, на мою думку. Але друге коло вдавалось нам краще. Коли ти зрозумів, що вас вже нічого не зупинить в цьому сезоні? Коли ми стали одним цілим. Ми бились один за одного. Розкажи детальніше, ти отримав нагороду найціннішого, найкращого футболіста в цьому сезоні. Що для тебе це означає? Чи ти прагнув її? Взагалі не думав. Не очікував дістати таку статуетку, але з кожною победою, перемогою хотів ще більше і більше вигравати. Ми з командою працювали для цього. Це все команда. Як думаєш, які секрети, що ця команда настільки сильна в цьому сезоні була? За рахунок важкої роботи ми з тренером проробили дуже багато. І за що цього вигравали. Що стало, пам'ятаєш, коли ви зрозуміли, що ви вже будете чемпіоном, вас вже нічого не зупинить? Протягом сезону чи це аж до останньої гри ви не розуміли, чим все закінчиться? Протягом сезону ми вигравали, і чим далі, тим ми були більше мотивовані, що ми виграємо. І так, ми не хотіли програвати, ми кожну ігру хотіли виграти. Що було найважче в цьому сезоні? Найважче було працювати. Які твої плани в майбутнє? Що ти плануєш, де грати, як розвиватися? Найбільше хочу добитися своєї цілі і все. А яка тобі? Стати професійним футболістом. В наступному сезоні буде більше виклики, вища ліга все-таки, там сильніше. Що думаєш? Думаю, буде важко дуже. Думаю, але ми для цього будемо працювати. Ще більше і більше, щоб вигравати матчі, щоб зайняти так само перше місце у вищій лізі і перейти в елітну лігу. Ну, коли станеш профі, де хочеш грати, вминає чи все-таки якісь інші? Раз вминаю, а далі як вже піде.